Богдана Солодчук, учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 5. Свій творчий шлях розпочала 3 роки тому. Спонукала до написання віршів творчість мами. Перші римовані рядки Богданки з'явилися у 7 класі. Вірш називався «Яблука на сніг упали». Дуже любить писати про осінь. Близькою до душі є тема про неньку Україну. Захоплюється творчістю Тараса Шевченка та його складним життєвим шляхом. У її доробку навіть є присвячений вірш великому Кобзарю. Окрім віршованого слова, хоче спробувати себе у написанні творів. Мріє видати збірку власних віршів та оповідань. Надійною підтримкою, хорошим порадником, вчителем і другом була, є та залишається мама, відзначила Богданка. Доля моя Україна, доля моя, Україна у синіх волошках, радість моя, Україна у золоті нив. Хто, моя рідна, порушив твій спокій? Хто тебе чорною хмарою вкрив? Біль мій, це рани твої і тривоги в країну. Сльози мої, воїни ті, що у небо на янгольських крилах пішли. Серце рве відчай, що цвіт твій від ворога гине. Душу проймають крики матері, сльози вдови. Віра моя, ворог згине безславно і зникне безслідно. Сила моя, весь народ український у єдності проти війни. Гордість моя, нездоланна ти, ненько Україно. Світло моє, це молитви за тебе, святі. Мені наснився Шевченко уночі, за журою у вічі подивився і мовив тихо, зором ведучи: ми поговоримо з тобою, українцю. Ти розкажи, як ви тут живете, як по землі ступаєте вкраїнській, чи пам'ять ви про нас бережете, чи не зреклися заповіту. Я бачу зору все наперекір, картину запопадства і зневаги, і помічаю болем стоптані стежки, такі ж, як ми колись топтали. Топтали ми, щоб вижили у світлі і пошані, і любові. Молились ми, щоб ви були і батько-син, і другу-друг по крові. Ахмар, ахмар, не можу зупинитись. Нависло скільки хмар на грішній цій землі. Хіба ж за це наш батечко Хмельницький і сили віддавав, і часточку душі. Терном порослі душі марнославства захоплюють у темний свій полон. А так потрібно вистояти, встати, щоб щастя знову зацвіло. За руки взятися потрібно, тепло сердець розмножити добром, щоб Україна наша квітла і ваш Кобзар спав тихим мирним сном. А я все слухав настанови мудрі, а я все пошепки кричав: подумайте і схаменіться, люди, бо ще не раз згадається Кобзар. Бо ще не раз він словом нагадає про наші віроломні її гріхи, що їх спокутувати має, щоб стала правда навіки. І я у відповідь низенько поклонився: ми світло в серці щиро понесем, і мир та щастя нашій ненці Україні веселкою проллється день за днем. Модерн.
майструє один завуальоване обличчя і поспіх б'є гарматою в чоло. Ридає стиха засмальцьоване сторіччя, дощ тихо виє соло під вікном. А осінь понеділками шибає, буденна спрага зживить забуття. Коловорот думок нервово грає, таке воно, невпинне це життя. По ніжності блукає тихо доля, і мемуари пише вже навзрид. Зустрічай же успіх випадковий, мій новий і сучасний світ. Цей світ не пише трафаретами, шаблони всі готові наперед. Нікого не здивуєш тут сонетами, бо це століття аж ніяк не мед. Полярне сяйво і людина. Чи рівні миті полярного сяєва, де небо з землею злились воєдино, там кольорів гама, там кольорів барва, там щастя, де сяєво шукає людина. Сплелись горизонти у вічному танці, і зорі розсипались вмить мерехтінням, а небо малює мільйони смарагдів, і спокій знаходить у сяєві людина. І все міжсезоння заповнене сяйвом. Весняно-осіннє тремтить рівнодення. Як втримати цю незвичайну прикрасу, де завжди людина шукає натхнення? Чорнобильській зоні. Знов весна чорнобильська квітнева. Серце гострим болем обливає, а із карт у зоні все зникають села. Вже до них і журавлі не прилітають. В зоні тиша, і повітря, мов залізо. В зоні час не рухається, стогне. І пасмо рудого зраненого лісу не зазеленіло й досі. Колесо навіки стало центром, де зустрілись всі жахи століття. І сюди ніколи вже ніхто не верне. Тут панує скрізь нестерпний вітер. Все, жахиття Прип'яті тепер як відлік, як тавро, навіки зроблене вогнем. Все, тут же ніколи не цвістимуть квіти, і ніколи радість не прийде. Шалений трамвай. Я сьогодні на трамвай запізнюсь, а він мене, шалений, не чекає. Я по алеях осені не квапом пробіжусь, аж ось і дощ бешкетник накрапає. Я парасольку покладу в альтанці на краю, з дощем я бесіду вестиму. Він знає всю історію мою про те, як на трамваї вже не встигла. Йому я розповім про всі свої жалі, а дощ сміливо грається з волоссям. І ніби ми одні на цій землі, де владарює неймовірна осінь. Трамвай мене й не згадав. По різних коліях літає між часами. Сьогодні, вчора і завтра мандрував маршрутами, де щастя мандрувало. Осінь. Не хочу я в твої обійми, осінь. Капризувати буду довго ще. Ти обіймай мене пташиним стоголоссям. Ти поливай мене прослізленим дощем. Ти сонце прохолодним засвіти щоранку. І листям закружляй у вальсі віковім. Мани мене засмученим багрянцем, але тобі взаємністю не відповім. І коли ти, знесилена і хвора, з обличчям сірості прийдеш на зустріч до зими, ми, може, отоді і поговоримо. А поки стримуйте свої вітри, ми поговоримо про вічність у коловороті. А я мовчатиму, байдужість верх візьме. Ні, осінь, всю твою красу і твої зморшки не пригилю до себе. Ти – це диво не моє.
морозна замальовка. Асфальт не встиг примружитись під натиском підошви. Мільйонний біг його шматує на мозаїку. Атракціон облич, осмалених морозом, так швидко-швидко в вирі розчиняється. А небо зорями карамелізоване. Мороз тримає міцними крильми, і голос крізь віки, зимою вмить подоланий. Хай владарює холод, аби лиш не холодні ми.